Доброго дня усім! Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Гарні котики не залишають у спокої ані дітей, ані дорослих. Сьогодні в нашій студії двоє таких красенів. І принесла їх з собою Тетяна Шипута, власниця розплідника котів шотландської та британської порід. І сьогодні в нашій студії ці гарні котики, ми про них зможемо поговорити. Дізнаємося, чим вони живуть, як вони живуть і як же з'явилася така чудова порода. Доброго дня, Тетяно, і добре, що прийшли сюди не самі, а і принесли з собою таких котиків. Вже вся студія тут хотіла потримати у руках, хотіла подивитися на цих котиків, тому що вони справді дуже гарні, чудові. Як вам вдається отримувати такі породи, виводити? Доброго дня, Юля. Дуже приємно знову зустрітися. Хотіла б насамперед сказати, що це ми маємо зараз шотландських кошенят, прямовухих. Вони бувають також з повислими вушками, віслоухі, так, Scottish Fold, Scottish Stride. І взагалі-то для того, щоб мати таку красоту, потрібно натхнення, по-перше. Час, дійсно. І багато роботи, так? Роботи, так, вистачає, але це з будь-якою роботою, якою ми будемо займатися, ми маємо віддавати всю душу. Бо без цього не вийде взагалі нічого. Такі гарні. Вони з блакитними очима, їх унікальність саме в цьому. І насправді таких порід у світі досить небагато. Чи можете ви розповісти, як же з'являються такі унікальні котики і що для цього потрібно? Так, дійсно. Взагалі-то ми бачимо цих кошенят, вони дуже є рідкісними, бо взагалі шиншили мають або зелене забарвлення очей, або ближче до жовтого п'ютери. А з блакитними очима кошенята це є рідкісне, це є нове натхнення, скажімо так, у фенології. І такі кошенята з'явилися одночасно в Штатах Америки Сполучених, Охус Азуліс, а також у інших країнах, це на межах Росії, Казахстану. І потрошку цих кошенят почали звертати на них увагу. Вони такі гарні, як же можна не звернути на них увагу, справді. Так, тобто родоначальниками цих кошенят були тварини, які гуляли взагалі на вулиці. І після того люди звернули увагу, що вони мають незвичайне забарвлення, а також є їхньою суттєвою відмінністю взагалі такий насичений блакитний колір очей. І вже почали. Тобто вони такими і будуть? Будуть залишатися з такими очима протягом усього життя? Так. Нічого і навіть собі. Більш насичений колір, бо це є кошенята 4-5 місяців. 4-5 місяців, вони вже такі величенькі, дуже грайливі, надзвичайно активні котики. У них виблискує їхнє хутро, таке гарне. Я не знаю, це треба насправді, мабуть, годувати їх особливо і мати особливий догляд, щоб такі були гарні котики. Що ви для цього робите? Для цього ми годуємо збалансованими кормами, вітаміни. Ну, взагалі-то від природи шиншилки, вони мають таке досить хутро, дуже-дуже з короткою шерстю, набивною. І від цього, здається, таке враження, що вони дійсно як маленькі норочки. Норочки маленькі, іграшки маленькі. Такі от, ну, але хочуть кудись вони побігти, десь щось знайти для себе цікаве. Насправді, якщо ми вже говоримо про кошенято таких от, і чи це висловухі будуть, чи це прямовухі, вони у світі вважаються однією з найдорожчих порід, тобто вони рідкісні і майже увесь світ звертає увагу на чудове забарвлення і на взагалі на цю породу як на одну з найкращих. Тобто вважається, що така порода, вона більш елітна. Чому саме є така думка, чому не інші породи, чому на цих котиків звертають увагу особливо? Ці котики привертають увагу тим, що вони мають естетично дуже привабливий зовнішній вигляд. Якщо ми кажемо про кошеня Scottish Fold, воно може бути
з висячими вушками, тобто бачите, ну, як зразу мілашка така з'являється. І тому дійсно вони привертають увагу, вони незвичайні і з прямими вушками також виглядають дуже ефектно. Що стосується популярності, дійсно це дуже популярна порода. І золота шиншила набуває незвичайної популярності в різних країнах, тому що ну, ці кошенята вони не потребують особливого якогось догляду, знаєте, такого, щоб дуже важко з ними було, ні. Не буває важко. Якщо вже говорити про котів такої породи рідкісної, то кажуть, що взагалі дикі коти вони можуть витримати будь-що. І якщо навіть вони захворіють чи щось з ними станеться, то вони виживуть. А ось породисті з ними досить багато клопоту, тому що їх треба активніше лікувати, за ними треба особливий догляд. Чи це правда? І що ж і треба такого робити, аби котики увесь час почувалися добре? Для того, щоб котики почувалися увесь час добре, це харчування, по-перше, і вакцинація. Щеплення має бути обов'язковим, незалежно від того, це кошеня є породистим, або все ж таки це дворова кішка, яка гуляє на дворі. Треба, щоб було. А з якого періоду починають вже робити щеплення? З 2 місяців, 2-2,5 місяців, 3 місяці – це вже друга вакцинація, яка має вже в состав сказ, це обов'язкове щеплення. І надалі один раз на рік, достатньо одного разу. Треба, щоб щеплення було, і це вже тут, зараз ми можемо не сперечатися, бо це вже в світі обов'язковою є така процедура, і усі власники котів повинні розуміти, ну взагалі будь-яких тварин, треба розуміти, що або кіт, або собака, це якраз ті тварини, яких треба прищепити обов'язково, це треба зробити в якомусь віці, так, щоб це до року було, ну і потім протягом усього життя ще повторювати цю процедуру. Ну от вони вже грають. Це настільки нові іграшки в них з'явилися, і такі от з дзвіночками, вони дуже реагують активно. Ну, ось, будь ласка, один котик вже втік. Пішов. Ой, іди так. Сюди. А йди сюди. Який гарненький. Йому вже тут ну, все знайомо. Все вже ти побачив, а тепер я тебе теж візьму до рук. Дуже гарна така в нього шерстка, хутро, надзвичайний котик, але такий вже грайливий, такий вже, ну, поспішає кудись, йому все треба знайти і все побачити. Познайомо, а в мене є просто. Ручка, бачиш? Ось дивись, яка в мене є гарна ручка. Тобі подобається? От так. Гарненький дуже котик. Ну, насправді, такі котики можуть мати проблеми з харчуванням. От, до речі, вони повинні їсти траву додатково. Якщо немає трави, то вони можуть об'їсти усі ваші вазонки, так? Усі ваші квіти, які є. Ага. Так. Мабуть, я його поверну. Давайте поверну цього красення. Так? А як його звати? Як звати його? Любімчик. Любімчик. Ой, який гарненький. Так, це ім'я в нього вже самого маличку. Він дійсно став нашим улюбленцем. Так. І він дуже знає своє ім'я. Я хочу його пригостити трошки вкусним, але щось. Трошки смачненького їм треба дати, обов'язково, бо вони вже починають випливати. Знайомитись, так. Да, вже роззнайомились, і тепер їм хочеться кудись піти, втікти. Так от, з приводу ж такого додаткового харчування, якщо їм не вистачає, наприклад, трави якоїсь, так, то вони, що вони потім роблять? Вони починають їсти ваші квіти, так, які є у вас в вазонках. Звісно, вони починають собі шукати харчування. Але взагалі ми більш того, що трава, вона дійсно їм корисна в плані виведення хутра зайвого. Але я все ж таки вважаю, що паста, яка є для виводу шерсті, вона більш естетична. І їм подобається дуже, і це є. Ой, так дуже смачно. А їдять, смачно. Як вони смачно. От настільки активно їдять і дуже непоганий мають апетит. Що ви для цього робите? Чому вони у вас і їдять, і так виглядають? Це, мабуть, треба знати якісь секрети. Секрет одне – це задоволення від того, що ми маємо. Від кожного дня спілкування з ними. Ранок розпочинається разом з ними. І ввечері також. Можливо, вони ще й спати не дають. Вони ж вночі теж активні. Так, буває. Скільки у вас котиків зараз є вдома? Зараз є 10.
10 котів. Так. Отаких активних. Да. Взагалі-то їх не дуже так, знаєте, вони не бігають всі 10 за тобою. Один спить на дивані, інший там на столі, третій у своєму ліжачку, і їх так не дуже, скажімо, присутність турбує. А скільки ж треба заготовити корму, щоб прогодувати усіх кошенят? Я собі навіть не уявляю, скільки це кілограмів може бути. А ми беремо для кошенят вже брідерські мішки корму, тобто вони є там 20 кілограм. 20 кілограмів. Так, ну, і вже я не турбуюсь про те, що сьогодні або завтра не буде чим харчувати. Угу. Тобто я бачу, що закінчуються наші запаси, і після того ми замовляємо наступний раз. Угу. Щоб все вже було. Танечка, а якщо перейти, наприклад, на натуральне харчування, ну на те, яке притаманне людям, ну от, наприклад, м'ясо додавати, чи рибу, чи, можливо, овочі якісь, чи будуть вони їсти, і наскільки це для них буде збалансовано? Дійсно, можна, але я б хотіла звернути увагу на те, що натуральне харчування, воно є більш важке в тому сенсі, що потрібно мати баланс вітамінів, мінеральних веществ. Тобто це дійсно потрібно цей баланс врахувати. І в цьому випадку ще б хотіли звернути увагу на те, що в літній період може м'ясо трошки підпортитись. Поки буде лежати в годівничці, так? Так, да. Тобто потрібно давати таку кількість м'яса, щоб кошеня з'їло, воно наїлося. Йому вистачало цієї порції, але не залишали зайві залишки. І якщо людина, придбавши кошеня, має роботу, працює, не знаходиться цілий день вдома, то це є не дуже зручно. В віці 4 місяців, коли кошеня приїжджає, да, к новому власнику. Але вже якщо це ми маємо 7-8 місяців, то 2 рази на день це добре харчуватися, але маленькому потрібно трошки частіше. Угу, угу. Ми не можемо залишити м'ясо, щоб воно стояло, бо від цього дійсно можуть бути і шлункові розлади. Або муха сісти може так. Звичайно, треба дуже-дуже дивитись. Так, я би навіть сказала, що і будь-які тваринки, вони вимагають ретельного догляду, а якщо це кошенятка, тим більше кошенята маленькі ще, то більше треба уваги звернути на те, що якщо ви йдете з дому, так, то це сухий корм. Залишили так, і так. Водички побільше. Водички, все, так. І ви будете вже спокійно працювати, а ваші котики будуть сидіти вдома і розуміти, що все нормально, їхні господарі їх не залишили на призволяще. З приводу того, як вони граються, я бачу, наскільки вони активні. Мабуть, вони подерли вам усі меблі і ще й трошки стін. Так, є, дійсно. Коли маленькі кошенята ростуть, вони дійсно такі дуже шкодні. Але від цього нічого страшного нема, бо ми вже, коли робимо ремонт або придбаємо якусь меблі, то вже враховуємо те, що в нас не одна тваринка, а декілька, і що вони можуть це зробити. Тому мебель – це вже та, яка є більш стійкою. Так, а є така? Можна є. Купити, ну не знаю, пластик чи що ви берете? Ні, є флок, яка вона виглядає, ось у нас м'яка мебель, вона має таку тканину, вона виглядає як замш, але дійсно вона не дряпається і можна мити. Це зручно. Тобто ви їм кіхтики не обрізаєте? Обрізаємо, але все одно вони шпригають, вони граються, тобто шкіряна, ну, можуть подрати. Може позіпсувати. А якщо це стіни, кажуть, що без такої спеціальної для кіхтиків точілки буде дуже господарям незручно, бо подеруть обов'язково стіни. Угу. Так, їм обов'язково потрібно стачувати свої коготки, і це в них є ритуал. Після того, як вони поїли, сходили до туалету, вони мають, ну, ми маємо руки, так вони також само за своїми лапками вхажують, вони обов'язково поточать. Якщо немає драпки, то будуть шукати місця зручні, це може бути край крісла, або дивану, або інше якесь місце. Тому цей аксесуар потрібен вдома одразу, коли ви вже придбали кошеня, а навіть краще заздалегідь за декілька днів вже потурбуватись про те, щоб були іграшки у кошенята, була кахтіточка, іграшки.
Тань, а з приводу туалетів, чи ходять вони всі в один туалет, чи для кожного треба окремий? Окремий не треба, але якщо це одне-два кашеня, вони можуть ходити в один горщик. Якщо це більше, то ну, трошки більше, щоб не було черги. Так, зрозуміло. Ну, і чи вони одразу привчені вже до туалету, чи треба це робити якось особливо? Вони вже в віці 3 тижні, місяць, вони вже знають. Знають, де потрібно ходити, в який наповнювач. Кожен власник тварини вибирає той, який зручно йому, і людина, яка кошеня придбає, має також можливість перейти на зручніший йому наповнювач. Але можу сказати, що коли кошеня приїжджає в новий дом, потрібно йому дати маленьку територію, наприклад, одну кімнату. Угу. День-два, щоб кошеня знайомилось, показати йому, де все ж таки є місце для годування, місце для того, щоб сходити в туалет. А після того вже знайомити з більшою територією, щоб кошеня не заховалось десь, не було в шоці трошки від іншого місця знаходження. Ну, я бачу, що котикам добре, їм дуже сподобалося в студії, вони б зараз побігли вже освоювати тут всі місця, які всі куточки. От ми, можливо, їх би і не знайшли, але ну, просто неймовірні кошенятка. Таня, дуже дякую вам, що принесли їх з собою, показали, і ми мали можливість подивитися, як вони граються, навіть як вони їдять. Ось. І, звичайно, хочеться вам побажати успіху у розведенні таких гарних порід. Ну, такий один вискочив. Врешті-решт він зрозумів, що все, ефір вже завершено і можна побігти додому. Так. Тому чекатимемо вас з вашими новими творіннями, так? Тому що від тієї людини, яка цим займається, багато чого залежить. Вона знає, як це робити, знає, як вивести ту гарну, найкращу породу, яка повинна бути. І хочеться справді, щоб котикам було добре, зручно у будь-якого господаря. Ну що ж, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин, тож почекайте.